Нові павільйони на зупинках громадського транспорту. Їх самісінького ранку монтували на Соборній. Один на тролейбусній, другий на автобусній зупинках. Комунальники запевнили, все роблять за найвищими стандартами. Прозорі павільйони привезли вже зібраними. Після їх встановлення робітники обов'язково протирають скло та підмітають навколо зупинки. День її зварити, день красити. Ми їх робимо, ми їх і ставимо. Невеличкі затишні зупинки із дерев'яними лавками та затемненими бічними панелями і дахом захищатимуть пасажирів від вітру, сонця та дощу. Чудово, я в захваті. Дуже зручно, комфортно. Захищаю від сонця, від дощу. Мені дуже подобається, це дуже гарно. Дуже добре. Давно пора було таке зробити.